Сьогодні понеділок, як завжди по понеділках, о 8 вечора, ми з Вадимом Хомахою будемо розмовляти, підбивати підсумки тижня, що минув. Доброго вечора, Вадиме. І благ, і перемоги нам усім якнайшвидше. Так, безперечно. Скоріш за все, не перша тема, і вона нас як стосується постольку, але ж на тому тижні був гей-парад, марш справедливості, які пішли пригожинські хлопці і пішли на Москву. І весь світ вже затаїв подих, дивився, всі чекали, що зараз почнуть різати, а вони отак, і нічого в них не сталося. Не стали, навіть повбивати друг друга не можуть нормально. Ну, збили там немножко гелікоптерів 6 штук, да, К-52 з радістю, 2 там реба, літак, штаб, який в них взагалі був один. У них ретранслятор. Ну, сьогодні речник командування повітряних сил Ігнат повідомив, що це був все-таки літак Іл-22М, це літак-ретранслятор для системи дальнього радіолокаційного виявлення, система А-50, але це одна із компонент системи, дуже важлива, тому що система AWACS, ну така як у Сполучених Штатів, наприклад, вона передбачає кілька елементів. Один з цих елементів – це такий літак-ретранслятор, який далі сигнал передає, наприклад, на судна Чорноморського флоту, які, наприклад, розташовані у південній частині Чорного моря. І там це система, вона охоплює все. І ось такий літак був збитий, його Ігнат повідомив, що його вже один раз в нього влучала ракета, але ж недостатньо, він ще літав. А цього разу він вже перестав літати, негативний підйом. Завдяки цим Вагнерам. Але це, я вважаю, було дуже багато коментарів. Я спочатку дивився, а потім плюнув на все і вважаю, що все, що відбулося, це була досить ретельно підготовлена операція. І це наміри були досить серйозні. І ті люди, хто стоїть за Пригожиним і навколо нього, а таких, я вважаю, в керівництві Росії дуже багато. Це одна з цих веж Кремля, як нас там полюбляють називати, але це люди досить впливові. І ці люди були зацікавлені в тому, щоб, по-перше, вони зацікавлені в перемозі Росії. Це насамперед. Все інше можна відкинути. Тобто їх навіть влада не цікавить так, як цікавила би, наприклад, нашого колишнього президента Порошенка. Їхня мета була знищення України. Тобто вони ж так само ненавидять Україну, як ненавидять її Гіркін, там, так званий Стрілков, чи той самий Путін, чи всі інші його оточення там, по типу Ковальчуків, чи Ротенбергів, чи Патрушев. Це просто інша частина цієї гідри. І те, що відбулося, насправді це дуже цікава річ, тому що вони розраховували, 100% вони розраховували на те, що до них доєднаються під час цього маршу, доєднаються регулярні російські підрозділи. І на це, я вважаю, була певна не просто надія, а була певна домовленість про це. І ще одне, я впевнений, що всім маршрутам були створені бази проміжні для того, щоб поповнювати боєкомплект, щоб поповнювати пальне і так далі. Тобто це була досить ретельно спланована операція, і про це говорить присутність у колонах засобів РЕБ,
гарматно-ракетного комплексу «Панцир С-1», яким зазвичай і були збиті більшість цих літальних апаратів російських. І те, що вони ними вміють досить певно користуватися. Тобто, якщо припустити, що цей гарматний комплекс на ходу на швидкості 70 км на годину, цим комплексом було збито 4 вертольоти. Не просто так, а так і збили. Тобто вони готувалися. І люди, які керують цим процесом, які там застосовують ці комплекси, вони досить досвідчені офіцери. Це не якісь там зеки. Це кадрові військові, які пройшли вишкіл в Сирії, в Африці і так далі. Тобто вони вміють користуватися зброєю. І про це, до речі, свідчить те, що вони навіть не помітили оцих кордонів з Росгвардії, які там було виставлено. І про це ж свідчить те, що цей тіктоківський там баранойоб, кадирівці, оці баранойоби, вони так і не доїхали до Ростова фактично. Вони зупинилися на під'їзді до міста, тому що вони розуміють, що там їх би там усіх поклали на місце. Тим більше, я подивився, дуже уважно подивився, як було організовано оборону захопленого штабу Південного округу армії РФ. По-перше, як вони виставили техніку, як вони виставили снайперів, і вони одразу ж підняли у повітря БПЛА. Тобто вони готувалися до серйозної оборони. Вони готувалися захопити оцей регіон і зробити його, якщо там щось не складеться, то зробити його якимось там пунктом оборони. Але це не склалося. І не склалося тому, що російська армія, до речі, ті ж самі барани, проти яких вони намагалися воювати. Тобто вони барани, вони просто за ними не пішли. Просто тому, що вони барани. Я не хочу сказати, що там всі барани, але принаймні середній особовий склад, середній командний склад, він не пішов. Тобто на рівні командирів батальйонів, командирів полків, він за ними не пішов. А вздовж цього маршу там було кілька таких підрозділів, і жоден з них не приєднався до цього маршу. А вони на це 100% розраховували. І тому я вважаю, що коли він це зрозумів, він зрозумів, що максимум, на що він буде здатний, це влаштувати великий кіпіш на підході до Москви. Великий, багато крові буде пролито, але мета досягнена не буде. Тому що я ще раз хочу це підкреслити, він розраховував, і ті, хто за ним стояв, вони розраховували на підтримку регулярних підрозділів російських військ. Принаймні, я вважаю так, що це мали бути парашютно-десантні війська. Я так думаю. Чому так? Тому що, судячи з реакції Путіна і компанії, які буквально за годину після реального висунення перших колон, вони вже підняли літаки у повітря і полетіли аж до, принаймні, в напрямку Санкт-Петербурга. Тобто Путін, і я коли дивився на Путіна, це був справжній Путін. Він не приховував цього роздратування і того, це було, він реально вважав, що Пригожин його зрадив. І зрадив його особисто. І він це не приховував взагалі. І що ми бачимо? Що коли оце трапилося, вони почали шукати якісь виходи з ситуації. Я так вважаю, принаймні. Я не хочу говорити, що я істина в останній інстанції. Ні, це не так. Але те, що я побачив. І вони вирішили якось це,
закінчити. Ну як можна закінчити путч? Ну як? Його що? Не було збитих літаків, не було збитих винтокрилів, не було там не було знищених там скільки-то і поранених співробітників Росгвардії чи цих прикордонників ФСБ, до речі. Тобто були вбиті і поранені. Були завдані досить суттєві збитки. І пошкодження, ну вони перерили, реально, вони перерили ескаваторами, вони перерили М4 і М3 траси федеральні, якими відбувається постачання військ, ну, крім залізниці, постачання військ в Україні. Ну, тобто це не було спектаклем 100%. Але коли обидві сторони почали аналізувати ситуацію, вони дійшли до висновків, що ну, якось треба це припинити. Причому так припинити, ну, щоб нічого не трапилося, начебто. І вони це зробили, до речі. Я вважаю, що вони це зробили. І те, що сам цар це робити не міг, його оточення робити це не могло. Ну, якщо Патрушев це зробив, то цар був би вже не справжній. Ще хтось там, Бастрикін, наприклад, чи хтось ще там взяв би на себе таку відповідальність, він би вже став царем. І тобто царя самого виставити після того, як він висловлювався щодо цього маршу справедливості, так званого, я вважаю, що це було не його рівень. А якщо б він це визнав, то втрати репутаційні були б, вони зараз такі, руйнівні, я б сказав. Але тоді б вони були такі, що всі б зрозуміли, що цар вже не той цар. А якщо Акела вже схибив, то все. Ну, схибив, все, Акела вже немає того альфа-самця. Ну, немає, його вже немає. І це вже було зрозуміло. І це зрозуміло було з вислову Такаєва, президента Казахстану, який сказав, це ж ваша внутрішня справа. Це після того, як в 22-му році в Казахстан було введено російські війська на прохання Такаєва. Тобто, я хочу сказати, що всі побачили, хто такий Путін, і що армія російська вже армія номер 2 навіть в самій Росії. Ну, це так. Це так. І якщо б було там цей ДРС влаштували б вони, то мало б не було нікому. І те, що відбувається на фронті наразі, це саме вже такі відгуки того, що там трапилося. Чому я так вважаю? До речі, ще один такий показовий такий факт – це те, що китайці, МЗС Китаю, вчора так тихесенько, так на вушку, так сказав, це внутрішня справа, ми підтримуємо порядок. А який буде порядок, їх не цікаво, насправді. Аби був. Вони б були геть перетурбовані, якщо б вдалося Пригожину захопити ядерний арсенал Березоглибську. Оце був би кипіш. І кипіш не тільки в Китаї, а кипіш був би і в Сполучених Штатах, і в Європі. Він був би всюди. А судячи з реакції Європи, яка просто, мабуть, проігнорувала все це. Вони просто тупо проігнорували. Подивіться, вони навіть не скликали, зателефонували один одному, там, обмінялися думками, але не було, наприклад, навіть скликано засідання кризового штабу НАТО. Тобто вони вважали, що це закінчиться досить швидко. І закінчиться воно поразкою Пригожина. Вони так вважали, принаймні це було реалізовано. Причому це було реалізовано завдяки, я вважаю, російському розпізнавству. Так. Тобто,
оцей з гівна і палок, оцей зроблений інструмент, який має назву російська армія, вона працює, тому що там дуже багато м'яса, дуже багато техніки, ну воно стріляє. Але Пригожин довів, що ця армія, навіть друга армія в Росії, навіть не в Україні, в Росії вона друга. І він може так, і тому його потрібно було усунути якимось чином. А вбити його, просто тупо вбити, це репутаційні втрати, тому що він є героєм Росії. І він це неодноразово доводив, що він там цяцьку там демонстрував, що він герой Росії. І насправді захоплення Бахмута, захоплення Попасної і взагалі оця кампанія в Луганській області, це його там, досягнення, не російських військ. І коли на це дивишся, і реакцію, подивіться, от якщо ви знайдете трохи часу, ви подивитесь на реакцію мешканців Ростова-на-Дону, наставлення до Вагнера. Тобто просто тупо вбити Пригожина і вагнерівців – це підпалити, ну я не знаю, таке багаття, яке буде палати, ну і спалить всю Росію. Це 100%. А якщо з огляду на те, скільки вербувальних центрів по Росії розкидано, а скільки грошей всюди заскердовано, і все це ретельно підмазано оливою такою грошима. Ретельно. Тобто там дуже великі гроші. Там дуже великі гроші. І що з цим робити? І ось вони винайшли такий спосіб. Ну, покликали Бульбенфюрера. Я так розумію, що після розмови з Путіним Бульбенфюрер сказав, що ну добре, я на себе візьму таку місію, і давайте ми щось зробимо. І коли Пригожин зрозумів, що ну все, ну нічого не буде такого великого, буде великий кіпіш, але не буде перемоги, то те, на що він розраховував, то треба якось було це згортати. Причому так, щоб репутаційні втрати не отримав ні він, ні Путін. Тому що втрати для Путіна, ну великі, надвеликі втрати для Путіна, для Пригожина, до речі, наразі, теж погана річ. І тому було запропоновано евакуювати Пригожина і певну частку підрозділів Вагнера евакуювати, я підкреслюю це слово, евакуювати до Білорусі. Причому у них гроші поцупили, велику суму, там 4 мільярди рублів, це не дуже багато, але теж непогано. І я думаю, що це тільки один бусик, який там вони взяли, а насправді там мало бути ну, набагато більше грошей і не в рублях. Тобто це була заробітна плата оцих найманців. А головні гроші, я думаю, що контролює не тільки Пригожин, але й ота сама вежа Кремля. І тому ніхто на ці гроші не зазіхав. Ну, трохи їх поцупили, але ж трохи. Тому Вагнер буде збережений. В якому вигляді він буде збережено, і теж поки ніхто не розуміє, ну, але ж сьогодні я прочитав повідомлення з білоруських засобів масової дебілізації про те, що вони вже збудували на південь від Мінська, 250 десь кілометрів від українського кордону, вони збудували вже перший табір на 3000 осіб. Це перша хвиля найманців. Ну, якщо припустити, що реальна кількість найманців у Вагнера десь 25-27 тисяч, то таких таборів має бути, ну, принаймні десяток-два. Від 10 до 20 таборів таких. І це є вже не просто загрозою для влади Бульбенфюрера, а вони можуть в будь-який момент цю країну, яка має назву там Бульбастан, да, або як там ще,
Білорусь, вони можуть її захопити у будь-який момент, отак, і немає її. Тобто, коли про це сказав Лукашенко, я подумав, він дебіл. Ну як можна пускати людей, які вміють користуватися зброєю, не просто вміють, а вони полюбляють це, і вони роблять це з таким зі смаком, я б сказав. І пускати таких людей до країни, це значить, що вони в будь-який момент можуть його просто тупо вбити і захопити владу в країні. Вони скажуть, що ми тепер головні, і ми тепер можемо робити все, що завгодно. І вони це зроблять. Повірте мені, коли їм захочеться, вони це зроблять. Навіть 3000 вагнерівців буде достатньо для того, щоб захопити всю Білорусь. І я в цьому не маю жодних сумнів. Жодних. Якщо їх тільки не колючим дротом їх не оточити там під струмом в 3000 вольт. Тоді там може рви, крокодилів випустити, ще таке. Щоб їх якось їх огородити, я не знаю, що зробити таке парканом таке. І тоді може бути за певних умов вони можуть бути керовані. Але ж наступно або їх випхати просто в їхню Африку, і нехай вони там собі воюють. Як наступний варіант. Але білоруські літаки будуть в цьому разі, мусять летіти через територію Росії. І їх можуть не випустити. Тобто, це людина дебіл, я вважаю. Він не був дебілом в моїх очах досі. Тобто він досить, так скажемо, обережно до всього ставився. Він навіть, коли щось прилетіло на територію Білорусі з України, а це було в березні 22-го року, він це зупинив, сказав, нічого не було, коли українські ракети тут прилетіли. Нічого не було, так трапилося, нічого так, не трапилося нічого. І зверніть увагу, він усіма копитами він впирається, щоб не встрягти в реальну війну. А тут він собі під дих підкладає ножа. Причому такого загостреного, крутого ножа. І цей ніж не в його руках. І це я можу таке припущення зробити, що це було зроблено навіть однією з цієї веж Кремля для того, щоб у певний момент захопити Білорусь. Якщо Путін перестане бути той самий. І це для нас погано. Тому це можна обговорювати досить довго, і все це шмарклями по стелі намазано. Я не можу сказати, що я якийсь експерт, але я роблю висновки з того, що я побачив. І я цю думку до вас спробував довести, свою власну думку, не чиюсь. Тобто, вона така. Як ви до цього ставитеся, слухаєте чи когось чи щось, це ваша особиста справа. Але я сказав те, що сказав. І оці репутаційні втрати, які поніс в будь-якому випадку поніс Путін, колективний, я б сказав, Путін, не тільки сам Альфа-Самець, а колективний, вони моментом мали наслідком, миттєво буквально мали наслідком певні досягнення на лінії фронту українських військ. Причому це, що б там не говорив, але командування російське, воно почало якось хитатися. І оцей день ми маємо сьогодні визволене дуже важливе рівнопілля. Це важливий пункт вже основної лінії оборони Росії, яку вона збудувала.
І захоплення цього пункту має реально велике значення. Але для того, щоб дійти до цього пункту оборони, вузлу оборони, потрібно було пройти попередні заслони. І вони були пройдені під час цього путча. Що б там не говорити. Тобто це теж репутаційні, це не тільки репутаційні, це і воєнні втрати. І те, що тремтить Путін, автоматом тремтять і інші нижні складові цієї піраміди. Що б там не говорити. Тому, як до цього ставитися? Давайте подивимося, що буде. Нам говорять, що просування українських військ не досить швидке. Я вже кілька разів говорив, що лінія оборони, яку збудували російські війська протягом 8 місяців, вона дуже потужна. 8 місяців вони будували що? Вони пристрілювали, вони робили вони виставляли артилерію, вони зробили мінні поля, вони зробили кілька кіл рвів, навколо міст вони збудували такі колом оборони. І все це доводить, що просування українських військ – це дуже велика заслуга тих, хто зараз на фронті. І минулого тижня ми побачили, що було звільнено кілька дуже таких цікавих місць. Для мене дуже показовим було звільнення невеличкої території на північній околиці Донецька, у Красногорівці, яку ми втратили ще у 2014 році. І це правда. Тобто ми звільнили територію, яку ми втратили в 2014 році. Це досягнення? Безумовно. Наші хлопці звільнили трохи території на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Теж непогано. Тобто ми трохи тиснемо, але все це відбувається завдяки мужності і великій крові. І те, що зробив Пригожин, він нам зробив, що б там не говорили, він нам зробив певний подарунок. І це правда. Давайте так, я спробую пройтися по лінії фронту, скажу, що де. Давайте почнемо з Запорізької області. Там в районі берегу Дніпра, у Кам'янському, там було звільнено теж населений пункт, який передньої лінії оборони, і що нам відкрило, в принципі, доступ до автошляху на Токмак і далі на Маріуполь. Тобто це нормально, це класно. Така ж сама ситуація з іншого напрямку, з іншої дороги на Токмак, і така ж сама ситуація була в так званий, після того, як ми ліквідували наші хлопці, не ми, наші війська, наші підрозділи ліквідували Врубівський виступ, нам стало трохи легше, але недостатньо. І сьогодні вже з'явилася інформація про звільнення Рівнопілля. Рівнопілля – це вже на рівні десь Волновахи. Тобто до Маріуполя десь 80-90 кілометрів. Плюс-мінус, залежно від того, як їхати. Але це дуже велике досягнення. Дуже. Я нічого не хочу сказати. Це дуже велике досягнення. Так само, як і звільнення трохи території на північ і на південь від Бахмута. Протягом тижня були досить такі важкі бої. Орки намагалися вклинитися в нашу оборону навколо Донецька, в Мар'їнці і в Новомихайлівці. Тобто оцей язик, який стирчить вниз, щоб мати можливість його перерізати. Але це не вдалося зробити, тобто трохи вони нас посунули в Мар'їнці, трохи.
Зовсім трохи. І це не вплинуло аж ніяк на те, що відбувається. І в Новомихайлівці, це на південь від Донецька, взагалі нічого не трапило. Ну, тобто вони там як стояли, так і стояли, наші війська як стояли, так і стояли. Така ж сама ситуація і на північ від автошляху, уздовж автошляху М03 Харків-Довжанський, або там Москва-Ростов, як його раніше називав. І там теж вони намагалися там просунутися в бік Слов'янська, їм не вдалося, і в бік Часов Яру їм теж не вдалося, ну тобто там теж вони зав'язли. А в цей час наші там на Берківському водосховищі і вже просунулися, і вже в Кліщівці, це на південь від Бахмута. Тобто, ну, трохи йдемо. Нас затримало те, що були дощі. Це реально, тому що техніка потребує сухого ґрунту. А були дощі, і це нас затримало. І це їх трохи врятувало, я б сказав. Не дуже, але врятувало. Ось така ситуація на лінії фронту. Ще не сказав про досить важкі бої у Білогорівці на Сіверському Донці. Це така наш вузол оборони. І в Серебрянському лісництві. Це на захід від Кремінної. Там теж нічого, така була, може там 100-200 метрів ми втратили, але це така тактична була втрата. Це жодних яких там суїв таких не було. І всі атаки у напрямку Куп'янська, вони теж були відбиті. Попри те, що там сконцентровані дуже велика кількість військ російських. Тобто вони там навіть просунутися не можуть зовсім. Тобто ми маємо зараз стратегічну ініціативу. Наскільки вона стратегічна? Буде зрозуміло десь протягом 2 тижнів. Чому я так говорю? Тому що я досить уважно слідкую за російськими телеграм-каналами. І там я побачив певну інформацію про те, що на лінію фронту і на першу лінію оборони, до якої наші війська зараз підійшли, було перекинуто певну кількість оперативного резерву. Перекидання оперативного резерву свідчить про те, що російське командування вважає цей напрямок чи не головним напрямком нашого удару. І про що я говорив, про те, що ми там закріпилися трохи в Бахмуті, свідчить про те, що наше командування військове, воно теж не зроблено цим. Воно теж проєктує наступний наступ. І де він відбудеться, досі ніхто не розуміє. І це дуже добре. Дай Боже, щоб цього не розуміли Єрмаки і компанії. І коли це станеться, то мало не буде нікому. Тобто в певний момент оця потужна лінія оборони, вона може просто розсипатися. І це довів марш Пригожин. Це головне. Оце головне те, на що треба звертати увагу. Все інше – це рюшечки. І що ще? Так, репутаційні втрати, що далі? Що буде далі з Вагнером? Я думаю, що Вагнера тепер на лінію фронту не допустять. Їм не дадуть стати героєм. Вони вже герої в Росії, а ще більшими героями їм стати вже не дадуть. І все буде на себе витягувати ЧВК, ПВК, яке було створено Міністерством оборони і Шойгу, Газпромами і всім іншим. Якість цих ПВК, навіть порівнювати не можна, там з пальцем щось порівнювати. Це взагалі якийсь мозок, якщо дивитися на Вагнер. Це реально так. Так, вони отримали певні
вони набули певний досвід у боях, але ж вони все одне воно можуть. Такий самий мотлох, як мобіки з республік Донбаських. І це надихає. Тобто, чим гірше стан у ворога, тим нам краще. І на це треба дивитися, і це треба брати до уваги. Але знецінювати остаточно це не можна, тому що дуже багато і техніки, і більш за все авіації. І те, що було знищені кілька пілотів, це класно, просто класно. Причому пілоти, нормальні, бойові такі. Не якісь там курсанти, а з досвіду. Судячи з того, з таких бою на болотах, які я почув там в телеграм-каналах російських. Так, там полковники, там капітани, майори, які там загинули у цих вертольотах. Це класно. Ми маємо сказати, дуже так подякувати якому там Женечки Підару Пригожину. Іначе я його назвати не можу. До речі, якщо хтось не дивився, ви можете, у мене в профілі в Фейсбуці є скріншот з твіттера ЛДПР, де там Путін Баба. Це наші хлопці зробили, дефейс, але ж влам, але таке, посміятися можна. І це демонструє насправді ставлення до всього цього процесу. Так, що ще? Давайте, які ще були теми? По-перше, конференція з відновлення України донорська в Лондоні. Далі, ситуація на Запорізькій АЕС, про це треба говорити. Ракетні удари, зазвичай, і ситуація з водою, і НАТО. Це, може, ще 11-й пакет санкцій і ембарго. Давайте так, коротко я пройдуся, тому що 40 хвилин я говорив знову про війну. Добре. Щодо конференції з відновлення України. У мене є однозначна моя особиста оцінка того, що там Україну просто відправили за російським військовим кораблем. Чому так я вважаю? Тому що не можна говорити, що 60 мільярдів доларів, які пообіцяли протягом 5 років, це для того, щоб заткнути якісь дірки. Але жодний серйозний інвестор в Україну не зайшов. Жодний. Тобто це просто якийсь там затичку якусь там кудись заткнули і все. А насправді грошей дали рівно стільки, скільки можна було дати за мінімально. Інакше їх би просто вкрали. І про це прямо, абсолютно відверто заявила міністерка закордонних справ Німеччини Бербак, яка сказала, все добре, але корупція понад усе. Ваша корупція понад усе. І грошей не буде. І так само, більш спокійно, але там ще тиждень тому сказав президент Байден. Він сказав, все нормально, але корупція. Хлопці, дівчатка, корупція. І минулого тижня ми побачили, яка корупція, як воєнкома Одеського звільняли. І як його звільнили? Начебто його звільнили. А що таке звільнили? Він що? Він втече зараз, тому що там грошей він там наскредував, скільки там, 5-10 мільйонів доларів за півроку. І віллу собі купив там, в Марбелі, поблизу путінських всіх тих виблядків. Все в нього гаразд. І це доводять, це при тому, що Зеленський на Одесу призначив свого там призначенця цього прокурора Київського. Тобто, все як, корупція понад усе. І нам розповідають щодня, що у нас корупції немає. Взагалі ми виконали всі вимоги Єврокомісії щодо початку переговорів про вступ до ЄС. А виявилося, за висновками Єврокомісії, що Україна виконала, принаймні 2 пункти з 7.
Причому ці два пункти ще так, під питанням. Ну, тобто, ну, виконали так. Можна взяти до уваги, що виконали. Так, поставили галку. Але затвердити, ну, такого як твердження, що вони остаточно виконані і вже далі не треба рухатися. Я цього не почув. А 5 пунктів, в тому числі, зокрема, і про Конституційний суд, закон про олігархів, ну це для Зеленського, колективного Зеленського, це критично, тому що колективний Зеленський це напівколомойський і напівахметов. І для нього це критично. Тобто було сказано, Венеціанська комісія сказала, дала висновок, що це все, що там закон, який підмахнув Зеленський після того, як його було відправлено на оцінку Венеційської комісії, ну такий собі сралама. І він не відповідає вимогам ЄС. Ну, не відповідає все. Треба його скасовувати або щось робити. І вони зараз там якийсь там поспіхом намагаються щось зробити, там замазати цим гівном оці клоуни з Верховного Шапіта. Вони намагаються щось зробити. Але ж, ну, окозамилювання воно не спрацьовує. Якщо б в Європі побачили реальні якісь кроки боротьби з корупцією, то можна було б очікувати на щось більш суттєве. А все, що було сказано, це було обговорення, такі собі спілкування в кулуарах, я би так сказав. Всі щось там розповідали, там, що треба відбудовувати Україну, щось там план Маршалла. Зверніть увагу, українські чиновники приїхали туди клянчити гроші і все. Вони не приїхали з якимось планом. Вони приїхали туди за грошима, щоб їм їх дали, і вони це розпиляли. І Бербак їм сказав, ідіть. Ну так, відверто. І це правильно, я вважаю. Ну, але що робити далі, я не розумію. От хоч вбий. Як з цього випутуватися, я не розумію. Тобто вони дають гроші зараз Україні, от Захід колективний, дають гроші, щоб не впало. Але не більше, щоб не більше, ніж оце не впало. Розумієте? От така ситуація. Тобто трохи більше, ну, щоб жир десь там накопичували ці нові олігархи, не дають. І ще одне, ви ж, може, там про комерційні автомагістралі минулого тижня було таке повідомлення. Це, блин, в країні, що веде війну за екзистенціальне за існування, якесь чмо, колишній так званий цей журналіст, цей Муся Наєм, якого поставили на так зване агентство відновлення, тобто на агентство розпилювання грошей. Він там оголосив, що ми тут оголосили тендер на проєктування платних автомагістралей, причому не таких, які потрібні Україні реально, а ті, де можна заробити гроші певним людям. І якщо ви за темою слідкуєте, то ці так звані магістралі – це просто приведення до ладу певних ділянок доріг наших там з Харкова до Харків-Київ, да, там трохи там діляночку виділили, сказали, що оце буде приватна власність. І ви будете за неї платити. Скільки там вони сказали? 75 гривень за 100 кілометрів. Вже оголосили навіть 7. Ну, тобто, крім бензину, ви маєте заплатити ще й гроші цим новим власникам. Непогана ідея, правда? Так само, як і продаж стратегічних підприємств, а я вважаю об'єднану гірнично-хімічну компанію, яка видобуває титанову сировину. Це стратегічна компанія. І для України вона може стати, я не знаю чим, це там локомотивом якісь авіації і ракетобудування.
І оце підприємство вони намагаються продати за яких там 150 чи навіть менше мільйонів доларів. 150 мільйонів доларів за два величезних родовища титану, титанової сировини і первинної переробки. Ні, ну може це так. Але на мінімум, коли воно не коштує геть нічого, під час війни треба це продати, от якнайшвидше треба продати оцю велику приватизацію. Ні, я розумію, що якщо подивитися на Одеський припортовий завод, то для нас він має значення як база для перевалки зерна. Але я вважаю, що ніхто не буде дебілом, навіть Зеленський. Він вже настільки дебіл. Він не піде на те, щоб відновити транспортування аміаку, російського аміаку підсанкційного території України. Тобто цей завод, наприклад, ОПЗ, його треба продавати. Треба його було продати ще давно, але не продано. І якщо вдасться його продати, ну, тим більше за ним там купа боргів, нехай там з Фірташем розбираються. Але якщо не буде працювати аміакопровід, його цінність лише оцей портова інфраструктура. Якщо портову інфраструктуру прибрати, то можна продавати спокійно. Це так званий актив. Щодо портів на Дунаї, які стали стратегічними, то продавати їх за безцінь, я вважаю, не просто дурно, а такою самою диверсією, як робить так званий гетьманський. Тобто, отака от ситуація. І що з цим? Я вважаю, що поки не вставлять мозок Зеленському особисто, нічого не буде. Тому що Зеленський вважає себе Наполеоном. Але якщо б він був Наполеоном, він був би не такий дурний, він делегував безліч своїх функцій, він делегував чиновнику, навіть не чиновнику державному, а керівнику власного так званого офісу, який не має за Конституцією жодних повноважень. От жодних. Тим більш владних повноважень, тим більш повноважень переговорників у міжнародних відносинах країн. Тобто це може бути хто? Міністр закордонних справ, це може бути президент, це може бути посол, це може бути якийсь спецпредставник, але не якесь чмо, яке має назву керівник Офісу президента. Ну ось так. І коли було у суботу було збіговисько у Данії щодо так званої формули миру, то хто туди поїхав? Кілька чиновників таких дрібних з МЗС і Єрмак з усією кодлою з Офісу президента. Всі зрозуміли, всі все зрозуміли. Ну і, звичайно ж, результати цієї поїздки, ну, покаталися, да, там, шопінг на мапі. Тому що я не бачу там якихось там... Взагалі вся ця формула миру, вона працює тільки тому, що на столі більш нічого немає. Ну от як було за часів Порошенка, були тільки безальтернативні мінські домовленості і все. І більш нічого не було. А зараз є оцей так званий, як його назвали, формула миру Зеленського. Вона, якщо ви знайдете певний час для себе, там, ну, хвилин 5, ви можете прочитати всі ці 10 пунктів. І ви подивитесь, що вони, це просто наскирдено в одну купу накидано якісь забаганки. Тобто немає системи, як це реалізовувати. Це просто забаганки, 10 забаганок. Які треба реалізувати. Треба. Ну, слово «треба», ідея чую «треба», тобто цього немає. А немає реалізації. Головного, немає реалізації цього. І ось зараз купа людей обговорює цей мир. Як це можна зробити? Те, що зробити не можна за умовою того, що існує Росія. Якщо Росія існує, вся ця формула миру, вона
являє собою, вона є просто якоюсь дурним, яку обговорювали так само, як обговорювали свого часу Мінські домовленості. Обговорювали, є там щось прописано, ніхто нічого не виконує. Давайте доєднуємося до формули миру. Давайте. Доєдналися. Так само, як була так звана Кримська платформа. Да? Назва красива, а під нею нічого не було, насправді. Якщо б за принципі тієї Кримської платформи 2020 року, якщо б тоді почали реалізовувати те, що там написано, то про Крим ми взагалі без нападу Росії ми взагалі б забули про його існування. Це правда. І от така сама дурня, цей мирний план президента Зеленського. Тобто це просто 10 забагато. Все, крапка. І їх обговорюють, серйозно обговорюють. Там дипломати українські просувають там якісь певні теми. Беріть, виконуйте те, що вам завгодно, те, що вам до вподоби, якусь вашу частку, яка вам до вподоби. От виконуйте оце. А як це зробити цілісним планом, ніхто не сказав. Тобто це просто якась там дурня. Вони все, вся ця кодла Зеленська, вона гірша навіть за Порошенка. Я завжди вважав, що Порошенка не перевершений чому. Але ж Зеленський переплюнув однозначно. Тобто вони все довели до абсурду. Вони все перетворили на гасло. От цей там армія відновлення, да, там що там ще було, оці пункти незламності. Ви були в пунктах незламності? Це треба було подивитися. Це треба, правда. І все, до чого вони торкаються, перетворюється на суцільний газ. І тому робота таких людей, як, наприклад, Дана Ярова, яка з певними людьми ще в Міністерстві оборони все ж таки реально провели тендер на постачання їжі. І реально зекономили там, я думаю, що кілька мільярдів гривень вони зекономили. Просто на порожньому місці. Просто тому, що вони подивилися документи. І ще вони тільки розпочали роботу. А тепер, якщо це порівняти з тим, що було минулого року, має бути тисячі кримінальних справ проти чиновників Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Я хочу побачити оці кримінальні справи і звільнених, і посаджених до СІЗО чиновників. От тоді чомусь я повірю. Тому що суддя Князів, він просто мудак. Він не поділився. Інакше, нічим іншим це пояснити не можна, його захоплення. Тому що його захопили. Просто він не подивився, і комусь це не сподобалося. І вирішили його прибрати. Тому не можна бути там, не можна там крисити там все, що завгодно, правда, без того, щоб не занести на руку. Ось його і... у мене іншого пояснення немає. Тобто, жадібно душу. Тому я сказав, що оцей процес відновлення, оці гасла і все таке інше, це складові однієї великої проблеми. А велика проблема полягає в тому, що в Україні немає демократії. Є олігополія. Тобто є влада олігархів, в тому числі олігархів з влади, які вбудовані владу, таких як там оцей віце-прем'єр-міністр з інфраструктури, да, там, і всього іншого. Або, наприклад, той колишній голова фонду держмайна Сенниченко. Ось такі собі олігархи. Вони нормально собі скрадують гроші і все таке інше. Сьогодні було призначення головою Укроборонпрому, це вже сьогоднішня подія, 31-річного колишнього інженера
танкового заводу, який став директором танкового заводу імені Малишева в Харкові. Я не знаю, що це за людина, але може бути, що це призначення було під шаленим тиском наших партнерів. Тому що Укроборонкрад – це не просто прірва. Я там вважаю, що там мають сидіти всі. От в цьому, я не говорю про підприємство, я говорю про керівництво цього Укроборонкраду. Мають сісти всі. От всі. Мабуть, і прибирають. Тому що це, вони просто тупо, їм тупо відлистували гроші, які в нас вкрали. От така от ситуація. Так, далі. Запорізька АЕС. Дуже багато запитань щодо Запорізької АЕС. Я, як колишній інженер-енергетик, який був пов'язаний з ядерною енергетикою, що я можу сказати? Чи можна зробити ядерний вибух по типу Чорнобиля? Ні, не можна. По-перше, це головне. Не можна. Тобто вибуху, як в Чорнобилі, не буде. Чому? Тому що ця станція, вона зроблена зовсім інший спосіб. Вона була розрахована на те, щоб витримати вибух в реакторі і розплавлення реактора всередині. Тобто, гармозона зроблена. Навіть в Чорнобилі не було навіть гармозону. Там досить товстий така банка з паливом, яке, і поплавиться, так, вона все одне, воно там залишиться. Тобто, так все зроблено. Якщо вони зруйнують, скільки вибухівки треба витратити, я навіть не знаю. Але якщо вони все ж таки зруйнують, то наслідки будуть, але вони будуть, не катастрофічні. Не катастрофічні. Це буде, велика техногенна аварія. Більша за масштабом, ніж руйнування Каховської ГЕС. Але це не буде катастрофа, як було свого часу в Чорнобилі або на Фукушимі. Не буде. Є інша річ. Є сховище відпрацьованого ядерного пального. Оце проблема. Тобто те, що не встигли вивезти до Росії. Це пальне мали вивозити або спочатку його вивозили до Росії, скривали певну кількість і вивозили до Росії. Це там на переробку і знову з нього виробляли зборки для реакторів. Але зараз, після того, як збудували таке ж сховище в Чорнобилі, намагалися туди його відправляти. Планували. Але певна кількість відпрацьованого палива все ж таки в цьому сховищі є. І вибух, і руйнування пруда охолоджувача – це досить неприємна річ. Досить неприємно. Але все ж таки оце сховище, все ще можна охолоджувати, якщо буде доступ до електрики. Якщо його не буде, вибуху не буде. Але може бути неприємні всякі речі, наприклад, така уповільнена ядерна реакція з певним викиданням у повітря. З певним викиданням. Але я ще раз хочу наголосити, що катастрофи не буде. Але вони це можуть зробити. І я вже, коли я останній раз, я весь час повторюю, що Запорізька атомна станція – це чи не останній козир в руках Хуйла для того, щоб нас якось загальмувати. І це, за певними ознаками, це набагато гірше, ніж застосування тактичної ядерної зброї. Тому що тут наслідки можуть бути для всієї центральної і південної України, тому що роза вітрів дивиться на південь Запорізької і Херсонської областей, і на Крим. І це може негативно вплинути на все.
потребуватиме дезактивації, ну, ретельної дезактивації. Тобто це може коштувати нам не одного, не двох, не трьох, може 10 років очищення території від радіоактивного забруднення. Хоча набагато гіршому варіанті в Чорнобилі ситуація, ну, в певних місцях катастрофічна, досі залишилася там, де цей рудий ліс, а десь все живе вже. Тобто, ну, це така, нам до цього треба готуватися. Наскільки треба готуватися населенню? Треба тримати, як завжди, тримати цей наплічник з документами, з усім, щоб швидко евакуюватися. Якщо все ж таки буде якийсь там пил радіоактивний, ну, треба водою хоча б помитися. Ну, тобто миття від змивання пилу для вас буде критичним. Вживання йоду до нікого, ну, заздалегідь, це просто отруєння організму. Не треба цього робити. Так, треба мати йодид калію, але це за певних умов. Я вважаю, що вам треба просто прочитати інструкцію. Там нормально написана інструкція на препарат. Треба, коли треба його вживати. Коли. Тобто, ну, ніяк не в момент вибуху, наприклад, якщо такий станеться на сховищі, а тоді, коли буде реальна загроза, за кілька годин до того. Я думаю, що може для мешканців Запоріжжя, Нікополя, Марганця і може там Мелітополя це суттєво. Але це вдарить не тільки по Україні, а вдарить ще й по всім іншим, і по власній армії. Я розумію, що нікому ці не цікаві оцей мотлох, який там, м'ясо, яке там бігає по степами України. Але ж, ну, все ж таки там є кадрові підрозділи, і я думаю, що вони все ж таки їх збережуть. Ну, остання тема, мабуть, да? Що там у нас було? Ракетні удари. Ракетні удари, подивіться. Те, що я прочитав в корпорації російське ракетне озброєння, офіційні прес-релізи, можна десь сказати, що вони в місяць виготовляють від 30 до 60 ракет різних класів. І те, що прилітали, минулого тижня прилітали Х-22, свідчить про те, Х-22 – це російські ракети, які були розраховані на ядерний, ну, на застосування ядерного озброєння. І це свідчить про те, що все ж таки високоточних ракет не дуже багато, але вони їх виготовляють. Виготовляють завдяки нашим друзям з Заходу, безумовно. Тому що, ну, санкції ще не запроваджені проти того, що треба. І вони їх привозять. Гроші там є. У них грошей як факт. Тому ракетні удари не припиняться. Яка б не була система протиповітряної оборони, що б ми там не встановили, ракети все одно будуть прилітати. Ну, як до цього б не ставилося? Все одно вони будуть прилітати. І єдиний спосіб, яким можна це запобігти, це зруйнувати оцей весь заперечник. Тоді все буде нормально. А поки це ми це будемо дивитися щодня оці повітряні тривоги. Так воно буде. Остання тема цього тижня – це НАТО. Як команда Зеленського просуває вступ до НАТО? Я б сказав, дуже майстерно. Чому так? Вони одного разу вони це вже застосували. Це має назву хуцпа. Хуцпа – це такий зухвалий такий тиск на супротивника або на партнера, який
його просто ставлять, ну, ти от йдеш на нього, а якщо партнер говорить, і просто б'є тобі в пику, і ти зупиняєшся. Бо на цьому хуспа закінчується. Так ось, зі вступом до ЄС це спрацювало. Це реально спрацювало. А, наприклад, з НАТО вже не спрацьовує, тому що ну, там люди там обережні, там відповідальність за суддів набагато вища, тому що НАТО і має 5 статтю договору про НАТО, там написано, що напад на будь-яку країну з члена НАТО є нападом на весь НАТО, і після консультацій або швидких якихось перемовин всередині застосовується той механізм 5 статті. І тоді в бій вступають всі армії. А Україна перебуває в стані війни, і обіцяти їй щось, доки не буде знищено Росію, а війна може не припинитися до її знищення. Обіцяти щось Україні, ну це вони вважають, вони все-таки побоюються, що дебілів по типу Караганова, я раджу прочитати на РІА.ру, якщо там можете, почитайте статтю Караганова, є такий виблядок, вчений так званий. Він оновив цю статтю у неділю. Почитайте, через веб-архів. Я так читаю, або через VPN зайдіть на РІА Новості і подивіться цю статтю. Я раджу вам її почитати. Якщо такі виблядки дійдуть до влади, то мало не буде ніколи. І тому вони все ж таки побоюються, Захід побоюється отаких от дебілів, які обґрунтовують можливість застосування не тільки тактичної, але й ну, не стратегічної, але оперативно-тактичної ядерної зброї. Тобто завдання ударів не тільки по Україні, а й по Європі. І це реальність, на яку треба звертати увагу. Тому я вважаю, що те, що робить команда Зеленського, вона робить все правильно. Тому що лідери країн НАТО, вони все-таки лідери демократичних країн. А вони залежать завжди від виборців. А виборців формує ті самі засоби масової дебілізації, які їм що скажуть, то виборці і проголосують. Ну, реально так. Це так звана демократія. Вона так працює. І якщо у того, у кого засоби масової дебілізації, то той може маніпулювати політикою всього Заходу. Що принаймні відбувається. Тобто є люди, які там по типу президента Дуди, які говорять, блін, це понт путінський. Якщо ми скажемо, що Україна вступить до НАТО, ну, наприклад, після закінчення війни, після закінчення війни ми запускаємо процес. Після закінчення війни, перемоги, точніше, можна навіть сформулювати, після перемоги України у війні ми запускаємо процес приймання України до НАТО. Якщо це буде сказано, якщо це доб'ється команда Зеленського, от цього, от такого, от, ну, дотисне оцих лідерів, то тоді я вважаю, що їм можна буде вибачити багато чого, не все, але багато чого. І їх можна буде, ну, більш комфортабельну камеру посадити потім. За те, що вони загубили десятки тисяч життів українських громадян, здавши південь України. Ну, таке. Тобто НАТО, ситуація з НАТО, вона дуже така, ну, для мене вона зараз перебуває в точці біфуркації. Тобто вона може хитнутися чи в той, чи в інший бок. Коли це відбудеться, я думаю, що це відбудеться після того, як остаточне рішення про це ухвалить колективний президент Байден. І тут от той самий завхоз, який контактує з Саліваном, то може бути щось. Ну, тобто він хоче себе виставити от тим справжнім царем,
Ну, до речі, коли у суботу Данилов та сказав, що президент Єрмак дав Зеленському вказівку, ну так, говорився, але ж насправді так воно і є. І Єрмак наразі, подивіться на так звані засоби масової інформації українські, подивіться, всюди Єрмак. Єрмак з Твіттера Єрмака повідомив, да, там щось там Єрмак щось сказав, Єрмак з кимось зустрівся. Зеленський окремо, Єрмак окремо. І він вважає, що він може стати політиком наступним за Зеленським. Ну, так само вважав принаймні і Медведчук свого часу. Ну, чим це закінчилося, ми знаємо. Тобто, поки, оцей от виглядок, щось він робить, може він щось робить те, що просуває оцю хустку. Я не знаю, як це спрацює, але це може все ж таки це може спрацювати. В двох місцях це спрацювало. До речі, в Ізраїлі це не спрацює. От скандал, який був в неділю, коли демарш посольства України в Ізраїлі був, такий, відверто наїхав. От це був наїзд на уряд Ізраїлю. Я вважаю, це дурно. Так от вважаю. Тому що коли дві єврейські команди одна з одною з хустою сходяться, перемагає та, яка сильніша. А сильніша наразі це уряд Ізраїлю і те єврейське лобі, яке має уряд Ізраїлю і взагалі Ізраїль в Америці. І там єврейське лобі, там воно рулить. Вона там кермує. Тобто це була дурь. І це був мінус в євроатлантичну цю стратегію, хустпову стратегію. Чи було це зроблено навмисно, я не знаю. Чи це була просто дурня наприклад, від Зеленського особисто. Я не знаю. От чесно. Але це була дурня. Отже, ми маємо так, підбиваючи підсумки цього тижня, а для нас він був дуже позитивний. От дуже позитивний. Це один з небагатьох тижнів, який був для України позитивним. І наразі ми маємо, перше, що цар захитався, але поки тримається. Я вже говорив, що Путін для нас найкращий варіант з тих, хто там навколо нього. Але нехай він сидить. Оце хуйлуп, нехай воно там сидить. А ми будемо просуватися далі. Ми будемо визволяти свої території. І, до речі, я думаю, що раніше чи пізніше, якщо ми будемо членом ЄС, нам не дадуть отаку відверту корупцію, яка зараз панує в Україні, яка є основою державного строю, державної влади України. Я так думаю. Тобто вступ до ЄС і багато, до речі, багато з європейців це розуміють, європейських лідерів, справжніх європейських лідерів, це розуміють. Але коли це буде, я не знаю. Те, що Україна буде в складі ЄС, я в цьому впевнений на 100-500%. От чесно. А те, чи буде вона членом НАТО, чи буде вона Фінляндією при НАТО до минулого року, я не знаю. Мені би хотілося, щоб Україна стала членом НАТО. Але коли це буде, це станеться тоді, коли в Україні буде викорено оцю топ-корупцію. Тобто, якщо сяде Єрмак, я хочу сказати, Єрмак в СІЗО, це буде оцим зеленим світлофором. Повірте мені. Я з багатьма людьми розмовляв і маю, це моя думка. Якщо Єрмак сяде, то багато чого посипеться. І тоді може бути щось, ми можемо розраховувати на якісь суви, тектонічні суви в ставленні до України. Поки те, що Захід
до нас ставиться саме так, як ставиться от зараз, те от відчуття, це лише завдяки нашим хлопцям, які боронять Європу на полі бою. І все. Не завдяки Зеленському, не завдяки Єрмаку, не завдяки Кулебі там, чи комусь ще, а завдяки тим хлопцям, які своєю кров'ю і своїми життями захищають нас, боронять нас і боронять Європу. Ну, це моє ставлення. І ми маємо їм сказати велике дякую. Дякую щодня. Тому що б там не відбувалося у цих на горі, принаймні без основи на полі бою нічого не буде. Ось це такий був тиждень. І так, тиждень був насичений, було багато подій. І на цьому ми сьогодні будемо закінчувати. Велике дякую, Вадиме. Дякуємо тим, хто дивився, і хто підписався. Хто не підписався, ті підписуються на наш канал і на сторінку Вадима у Фейсбуці. В описі є посилання на сторінку, і в описі є, як допомогти проєктам Вадима Хомахи. Теж в описі є, там всі посилання є, так що, якщо є бажання, допомагайте. А сьогодні ми з вами будемо прощатись і до зустрічі наступного понеділка. І буде новий тиждень, і будуть нові події, які можна буде обговорити. Дякуємо і до побачення. Слава Україні! Героям слава!